Ну що ж, знову доброго ранку, наші улюблені глядачі. Локація, в принципі, та сама, проте сьогодні говоримо ще із чудовою жінкою. В гостях у мене керівник Центру позашкільної інноваційної освіти Вікторія Лямець. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Що ж, говоримо ми одразу з ходу про емоційний інтелект у дітей. Поняття, взагалі, чесно кажучи, для багатьох, мені здається, нове таке. І треба трошки розказати, що ж це таке. Розшифруйте взагалі це поняття, будь ласка. Ви знаєте, сам термін, можливо, він новий, але взагалі то емоційний інтелект чи емоції як такі, вони в нашому житті існують повсякденно. І в дітей, і в дорослих ми весь час перебуваємо в якомусь емоційному стані, розуміємо ми це чи не розуміємо, але стан є завжди. Тому не дуже давно цей термін став такий вже, як наука, да, він використовується, емоційний інтелект. Кажуть про те, що існує не тільки інтелект, який ми розуміємо як інтелект, але й інтелект наших емоцій. Американці це називають інтелектом успіху, емоційний інтелект, да, тому що він є основою. Саме у дітей, взагалі, із маленького віку, із юнацтва, чи можна взагалі привчити дітей до емоційного інтелекту, і чи можна їх навчити контролювати свої емоції, взагалі виражати їх правильно, чи якось, як вони хочуть? Дивіться, емоційний інтелект дитини, він залежить напряму від середи, в якій дитина народилася. Тобто десь до 3 років дитина взагалі повністю залежить від мами. І те, що дитина, те, що відчуває мама, і як вона себе почуває, і який стан вона передає, да, довкола, те ж саме відчуває дитина. Тому якщо ми кажемо про те, що дитина, мама може бути стурбована, да, схвильована, а дитина буде спокійна, такого не буває. Тому що дитина буде завжди, і такий гарний термін, дзеркалити внутрішній стан мами. А от взагалі дітей ми вчимо вже десь з 2-3 років розуміти, що я переживаю в цей час. Да. Тому що емоційний інтелект, він на той інтелект, що він зв'язаний з розумінням своїх почуттів. То для того, щоб розвити емоції, треба спочатку почати їх розуміти. Ну а чому тоді у діток власне можуть виникати проблеми із розвитком емоційного інтелекту у такому віці? Ви знаєте, я б сказала, це не дуже проблеми. Це просто, скажімо так, середа, в яку ніхто не дає уваги. Тобто ми розуміємо зі школи, що треба вчити таблицю множення, да, що треба займатися спортом, грати в футбол, займатися музикою, але мало хто розуміє, що емоції, вони потребують уваги. Тобто необхідно безпосередньо вчити дитину звертати увагу на те, що я в тій чи іншій ситуації відчуваю. Тобто якщо мене образив хтось, я відчуваю образу. І з цією образою треба щось зробити. Інакше вона мене забере від кола моїх друзів, да? І я піду переживати образу. Всі ж це знають. Да? Дитина образилася, вона відділилася. В цей час вона начебто випала взагалі з життя. І коли таких образ багато, у дитини виявляється характер образливий. Ну, всі знають, напевно, наші глядачі, вони знають, що бувають люди. От, да, от вона ходяча образа. Насправді, просто ніхто не дав тих навичок. От що робити, коли мене дав, щось мені сказали, а я образа, що мені робити? А це прості, звичайні навички, яких можна навчити дітей. І чим раніше дитина вчиться цим навичкам, тим більш стресостійка вона у майбутньому житті. Ну тоді окресліть способи розвитку емоційного інтелекту дітей. Взагалі, як ви працюєте з дітьми? Саме ви у вашому центрі такої інноваційної освіти. Да. Що ми розуміємо, що ми робимо? Перш за все, ми допомагаємо дитині зняти той груз і навантаження негативних емоцій, які в нього вже є. Тому що емоції, які ми переживаємо у минулому, вони нікуди не діваються, вони, скажімо так, складуються всередині нас. І для того, щоб дитина відчула себе спокійно, перше, що вона повинна зробити, вона повинна скинути ці емоції. Такий є гарний термін – катарсис. Да, з грецької він означає очищення. Тобто скинути негативний баланс. От бувають дуже досить часто мами там
кажуть, там, моя дитина дуже агресивна, або там, моя дитина дуже замкнена. Справа в тому, що в неї просто є багаж, з яким вона не знає, що робити. Вона може і не хотіла б злитися, а він в неї є. Тобто, крок перший – це скинути. Дитина повинна почути себе, почувати спокійно. Після цього другий такий великий крок – це розуміння емоцій. І розуміння в цьому моменті, що я щось відчуваю, да? Розпізнання і розуміння, які емоції мені потрібні, які ні. Дитина ще не може вибирати, але вона може зрозуміти, да, я це відчуваю, і сказати, це відбувається зі мною. І потім вже наступний етап – це можливість виховати стресостійкість. Це досить складно зробити, і ми як дорослі люди все це розуміємо, тому що стресостійкість в нашому сучасному житті, мабуть, там одна із найважливіших речей. Да? Стресостійкість – це вже можливість в момент, коли зі мною відбулася якась серйозна ситуація важка, взяти її, переробити чином деяким, і після цього все-таки вийти переможцем з цієї ситуації, а не переварювати її там, да, день, два, місяць і так далі. Ну, оскільки це ще такий несвідомий вік, то дитина на 100% залежить від мами, ви так казали, від батьків, від виховання. Розкажіть найпоширеніші помилки батьків, які вони роблять у вихованні дитини саме в емоційному плані. Ну, перша дуже поширена річ – емоція дитини, вона подавляється. Це трошки російське слово, не знаю, як українське, не те аналог. Подавляється реально. Тобто дитина щось відчуває, і замість того, щоб дати їй умови, в яких вона зможе, наприклад, збросити, скинути цю агресію, да? Їй кажуть, так не можна, так не можна, так не можна. Потім сама думка, що так не можна, прояви дитини, вона забиває. І потім ми дивимося в дитинстві, ну, таке дитя, стільки в неї талантів, все може. А потім проходить деякий час, і ми бачимо, що дитина, вона начебто як всі, да? І вона як всі, і вона не може себе ніяк проявити, так скажемо. Тобто її емоції забиті. Друга – це крайність, це дозволеність. Мені можна все. Тобто мої діти падають в супермаркеті, кричать, да, і цукерку, ну і так далі. Да. Тобто це все дозволеність або анархія, вона починає розпливатися і руйнує дисциплінарні якісь, ну, тобто взагалі етичні норми руйнує. І батьки нічого не роблять. Тобто вони кажуть, ну нічого, я дозволяю, бо мене там в дитинстві, можливо, да, якось прицікали такі прояви, а тепер я буду дозволяти. І дитина, вона росте, розумієте, вседозволеності. Ні одна, ні друга крайність не є балансом, тому що потрібно все-таки навчити, як же цим оперувати. Тому що емоції – це взагалі енергія, дуже великий ресурс всередині людини. Тобто, якщо емоції знаходяться в нездоровому стані, людина може і розуміти, що вона хоче, а не має сил зробити. Да? Або може зробити, а не може зрозуміти, куди їй двигати, да? свої дії. Тому емоції – це одна із дуже важливих і дуже таких, знаєте, незрозумілих складових. Але ми намагаємося. Ну, ми говоримо ми про емоції, але взагалі є таке поняття, як інтелект, це наше IQ, і це емоційний інтелект, це EQ. Скажіть, будь ласка, що має за рівнем у плані розвитку? Бути вищим чи мають бути на одному рівні ці два поняття? Добре, дякую за питання, класне воно. Ми взагалі називаємося така цифра на 3-7, да? Ми що маємо на увазі? Да? Є методологічний підхід до того, як ми займаємось з дитиною. З 0 до 7 років у дитини розвивається тіло і функції тіла. Тобто багато дуже навичок тілесних закладається саме в цьому віці. А от з 7 до 14 починає розвиватися емоційний інтелект. І це саме той час, коли у дітей багато стосунків, всі образи, якісь там, в общем, багато-багато всього на тему емоцій відбувається саме в цьому віці. І от з 14 до 21 у дитини розвивається інтелект як таковий. Як таковий, трошки російське, не знаю, як сказати. Сам по собі інтелект IQ. І ми підходимо до дитини як до індивідуальності. Тобто в кожного з нас є свій індивідуальний тип мислення і своя форма, як ми дивимося на світ і як ми його обробляємо. Тобто як наш мозок ідентифікує ті чи інші прояви. І їх 10.
така наука енеатипологія. Ми угу. теж на неї спираємось, тобто ми займаємося IQ окремо, окремо IQ і можливостями. Тобто все залежить від віку дуже. Угу. Зрозуміло. Ну і, власне, розкажіть, будь ласка, трошки про саму систему. Ви сказали, що це вона така всесвітньо-міжнародна, да, що да. ви по всьому світу і взагалі як, так що здавалося б, емоції, як це прийшло в науку і по Україні, наскільки ви розширюєтеся зараз? Ну, взагалі-то система, вона має корні ізраїльські, і самі автори вони з Ізраїля. Багато різних дуже гарних таких начинань в світі були взяті з системи ізраїльської. Туди накладені принципи енеаграми, як я сказала. І в Україні ми розвиваємося зараз активно, ми тільки в цьому році насправді відкрилися як франшиза. Центр працює як франшиза, тобто франшизи відкриваються по всьому світу. В Києві у нас працює центр, він працює, звісно, в Тель-Авіві, в Дніпрі ми відкриваємось, тут плануємо на Західній Україні відкритися. На цьому році у нас є плани на Германію і на Кіпр, тобто є, там є представники зараз. Так, ми дуже активно, як по мені, йдемо. Тема дуже класна, вона жива, і у батьків взагалі є питання, що робити з істерикою дітей, да, з тим, що вони не слухняні і так далі. Ці питання ми закриваємо. Ну, тобто, от система інноваційної освіти, спираєтеся ви от саме на цю тему, саме на цей напрямок, і емоційний інтелект, так? Емоційний інтелект, індивідуальний IQ і розвиток навичок. Розвиток навичок, вміння вчитися. Розвиток навичок, вміння коригувати свої помилки, тобто розуміти свою помилку і що з нею зробити, щоб її виправити. Да? Вміння бути в теперішньому часі, тобто вміння оперувати навичками, які необхідні в новому суспільстві, яке зараз є, в 21 столітті. Ну, якщо, звісно, не секрет, то є от центр, функціонує. До вас батьки приводять своїх дітей, там, з якого віку, до якого це можливо, і чи якийсь проходить курс реабілітації, чи, можливо, якось навчання. Як це відбувається? Взагалі-то ми починаємо працювати з дітьми з 3 років. Десь з року, з півтора можна зрозуміти, як мислить дитина, і в зв'язку з цим прописати для неї програму. Ми працюємо більш індивідуально. Тобто беремо дитину, дивимося на її індивідуальний аспект, робимо дуже складну діагностику по її внутрішньому потенціалу, характеристикам, які в неї є від народження, по тому середовищу, де він росте, як він з батьками, які має стосунки. І з цього вже виводимо ті потреби, які дитині необхідні на цьому етапі. І тоді вже простроюємо таку досить складну програму, по якій людина, коуч, він супроводжує дитину і допомагає виховати ті риси характеру, які дуже необхідні будуть йому в майбутньому. Дуже індивідуальний процес. Але, тим не менше, дуже класно, і, чесно кажучи, я сама здивована, що функціонує у нас така система, і неймовірно тішуся. Ну, а в нас в гостях сьогодні була Вікторія Лямець, керівник Центру позашкільної інноваційної освіти. Говорили ми про таку цікаву річ, як емоційний інтелект у дітей. Я думаю, було цікаво, я переконана, що було цікаво, залишайтеся з нами, ну, а вам кажу дякую. І вам дякую. Все, до зустрічі. До зустрічі.